Україна потребує системи протиповітряної оборони, які забезпечать безпеку судноплавства в Чорному морі, заявила речниця оперативного командування Південь Наталя Гуменюк. Нам потрібні такі засоби, які дозволять на далекій відстані нищити навіть задуми росіян стосовно блокування судноплавства чи руйнування безпеки в регіоні. Також нам потрібні протиракетні та протиповітряні засоби захисту в безпосередній близькості до портів, зазначила начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.